літ назад. Молодими і бравими були, щоб нашу рідну землю відстоять, полі серед маків поляни. Маки червоні знов розцвітають, пам'яті дід бережу. І до вогню, що серця зігрівають, їхні онуки йдуть. Маки червоні до сивини своєї на путі скажу спасибі тихо ветерану, що вдруге народив мене в житті. На картах не знайти мої дороги, мій бойовий, мій босоногий шлях. За вбитим батьком шов до перемоги траншеями по спалених полях. Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сьогодні треба поклонитися всім низько, всім, хто не прийшов з війни. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны. Вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляю в полет. Пропонуємо покласти квіти до обеліску слави. Будь ласка. Не споют. Помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили.